тоді нічого не виконала. Ця людина завжди жила власними егоїстичними бажаннями, власними емоціями, власними міркуваннями. Якщо ви купуєте у Порошенка, ви фінансуєте війну. Ви фінансуєте невиконані передвиборчі обіцянки. Ось ця шоколадка, можливо, із дупи сепаратиста, який воює зараз на Донбасі. Будьте уважні, коли пробуєте її вкусити. Я хочу нагадати, що Петро Порошенко обіцяв деолігархізацію. Тобто він мав за християнським звичаєм, напевно, все віддати бідним. Ну якщо він це обіцяв, то треба було це зробити. Він сам взагалі бідніший людина. Деолігархізація, яка не відбулася. В Україні посилюється вплив олігархів на політику. Олігархи сьогодні через свої ЗМІ оприхують протест від Верховної Ради. Нас називають алкоголіками, антисоціальними елементами, людьми, які прийшли за гроші. Тут ніхто не прийшов за гроші. Я ідейна людина, я український націоналіст, я не купую у бариги і вам не рекомендую. Рошен – це злочинна організація, яка була скорочена Петром Порошенком за рахунок незаконної приватизації, за рахунок збідніння найширших власть українського населення. Ви збідніли за рахунок цього, Ця жіночка збідніла, і вона все одно туди повертається. А знаєте чому? Тому що треба вбити собі раба. І тоді ви не зможете без почуття огиди дивитися на Рошен. Тоді ви не зможете без почуття огиди класти ті стовбані цукерки до рота і думати про майбутнє України. Кожен раз, коли ви кусаєте ці цукерки, виховуєте майбутнє своїх дітей. Кожен раз, коли ви заходите в цей магазин, ви робите послугу шоколадному Парижі, який тримає владу в Україні і намагається нас всіх зробити жебраками. На сьогоднішній день цей чоловік фінансує окупантів, його підприємства знаходяться в Криму і в Російській Федерації. Цей чоловік не виконав жодних передвиборчих обіцянок. Цей чоловік обіцяв підвищення соціальних стандартів, натомість українці вкотре збідніли. Цей чоловік поховав революцію гідності і осквернив пам'ять Небесної Сотні. Кров всіх цих людей знаходиться в даному магазині. Кожен раз, коли ви приходите сюди і щось купуєте, ви перекреслюєте життя тих людей, які даремно померли, виходить, для того, щоб Барига став президентом української держави, ганьбив нас, знищався над нами і узурпував телеканали, намагався захопити весь бізнес цієї держави і намагався над нами встановити повний контроль. Це шоколадний пуч, якщо хочете. І дуже двозначне слово. Не їж, Рошен, бо буде шоколадний пуч. І в тебе теж, друже. Повний пакет Рошена – це свідчення того, що ви не розумієте, що відбувається в українській державі. Тому що на базовому рівні олігарх не може бути державним чиновником. Людина, яка постійно була державним чиновником, не може вести бізнес. Вона не може обиратись на виборні посади. Це протизаконно. Коли ти подаєш заяву в ЦВК і хочеш вибратися в парламент, то ти повинен підтвердити, що в тебе немає ніяких корпоративних прав, що в тебе немає бізнесу. Натомість ми живемо в державі, в якій закон діє тільки для одних людей, а для других він не писаний. Я ще раз нагадую, що я відбув 2 роки у Вінницькому СІЗО за те, що публічно назвав Полоха хуйлом і розірвав його портрет. І вам того не бажаю. Я не бажаю, щоб у вас були обідрані стіни, щоб вам капала іржава вода, щоб ви знаходилися в одному приміщенні з людьми, які, можливо, десь заслужили покарання, щоб ви не сиділи у в'язниці, щоб вас не били, щоб водами не знущались, щоб суддя не сміявся вам в очі, щоб 2 роки, перебуваючи під вартою, вам не давали права на заставу, коли під заставу звільняють корупціонерів, злодіїв, голтівників і бандитів, таких як Петро Порошенко. І кожен раз, коли ви це робите, коли ви приходите в свій магазин, ви ганьбите всіх нас, ви ганьбите Україну. Ви ганьбите і плюєте з лиця, в тому числі мені, громадянину, який незаконно перебував під вартою. Мене звуть Юрій Хорт. Я 6 грудня 2014 року виступив проти Порошенка. Попри те, що
це собі на таке ж майбутнє, бо завтра ви теж може не будете сказати йому, що він гівно. І теж садити у в'язницю. Порошенко надзвичайно підла людина, який будує диктатуру. Я хочу нагадати, що мене в результаті 1 квітня 2016 року було засуджено до 4,5 років ув'язнення. Позбавлення волі, якщо хочете, не обмеження. Позбавлення волі за те, що я виступив проти цього федерата. І я вам хочу сказати наступне, морального федерата, будь ласка, не переключити, щоб потім не було такого, що ну, я сказав, що Петро Порошенко там прогресивна людина, яка ходить на парад. Значить, я хочу сказати, що у вас не буде ніякого чесного суду, якщо ви голосуєте за Порошенка і відвідуєте Рошен. Якщо ви не підтримуєте блокаду його бізнесу, у вас не буде чесних ЗМІ, тому що ви ніколи не почуєте правду від п'ятого каналу і каналів, контрольованих Порошенком. У вас не буде свободи вираження думок, тому що Порошенко не терпить вираження думок. І він це показував і підтверджував неодноразово. У вас не буде майбутнього, якщо ви голосуєте за Петра Порошенка, чи відвідуєте його магазини, чи купуєте Рошен і все інше. Кожен раз, коли ви відвідуєте Рошен, ви прирікаєте себе. Коли ви купуєте Рошен, ви прирікаєте себе на огідне майбутнє. Ви взагалі українці і не українці? Я хочу сказати, що я запорваний портрет відсидів 2 роки, тому не рекомендую одразу так висохнутися на вулиці. Я не кваню, не нахалірують наші. Ви поїм, бери, ви по всій країні. Чому? Ну, тому що він,